Замість того, щоб кататися на гойдалках і спускатися з дитячої гірки, маленький Юра грається з опалим листям та бавиться на поваленому дереві. Знаходити собі подібні заняття Юрі доводиться, тому що в його дворі немає дитячого майданчику. Я хочу, щоб у мене були іголки, качелі, я хочу, щоб мій ігол був красивим. Батько хлопчика Роман зазначає, він та його сусіди власноруч створили для дітей хоч якийсь затишний куточок для ігор. Втім, цього недостатньо. Дітлахам потрібен дитячий майданчик. В нашому дворі потрібно зробити дитячу площадку, тому що дітям гратися. Ми якби завозимо вон туди, там далі, ну, во дворик, у нас якби вважається один он дворик. Ми туди завозимо постійно пісок кожен рік, якби на це теж уходять средства. Своїми силами там зробили столик, там стульчики для дітей. На цьому проблеми у їхньому дворі не закінчуються. Окрім відсутності гойдалок, Роман переживає за безпеку сина. У нас дерева тут постійно падають, їх дуже багато, і вони дуже старі, вони вже трухляві. Вон обвалюється дерево, воно було огромною кроною, чуть на дітей, тобто не упало. На эту лавочку. Потом там еще деревья падали, мы сами чуть под них не попали. Как бы, ну, мне кажется, что некоторые можно как бы было бы подспилить, и, ну, чтобы что-то облагородить. Бабушки ходили, там кому-то писали, но результата никакого, пока вот так вот, как вы видите. Дерева не повинні створювати небезпеку для людського життя, а дитинство має проходити у відповідних умовах. Тому сподіваємося, що міська влада та комунальники побачать цей сюжет та врешті-решт звернуть увагу на проблеми цього двору.